лише Ігор Льоня знає правду. Навіть якщо він не змовить, він все знає, що він одружиться по-любому найближчим часом. Рома, в кого ти віриш найбільше? В усіх. Вони такі. Хлопці, дайте теж по-чесному поміняйтеся. Без фальстарту, без розгонів. Так. Вони шикувалися, ми дуже швидко по-чоловічому, як казали пацани, без розгонів. Ми робимо один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Ви бачили, яка була жорстка потасовка? Друзі, я хочу вам сказати, що сьогодні на весіллі, якимось дивним чином Рома сказав, що дівчина, яка баскетболістка, зловила букет, що хлопець-баскетболіст зловив підв'язку. Тому у нас, я просто хочу запитати, у кого ти відібрав? Було два претенденти, які там вушкалися на підлозі, ти така, і що ви взяв? От як це так? От як це так? Скажи, чому? То різвіш. Це твій? Поцілуй його в лобіка хоча б. Він заслужив. Можна ще раз привітати, молодчага. Супер крутий чувак. Дякуємо вам, хлопці.